Мої вітання усім, хто зараз з нами. У яких умовах житиме Тернопіль під час карантину? Говоритимемо сьогодні у програмі «Тема дня». І поряд зі мною міський голова Тернополя Сергій Надал. Мої вітання. Добрий вечір, вітаю вас, шановні телеглядачі. Отже, які правила обов'язкові для виконання у Тернополі під час карантинного періоду? Вчора сесія міської ради затвердила рішення, яке було раніше прийнято спеціальним штабом, який працює на попередження запобігання поширення коронавірусу в місті Тернополі. На жаль, ми змушені були прийняти міри, які є не зовсім популярні, які дуже обмежують і тернополян, і підприємців, але це ми змушені робити для того, щоб упередити поширення цієї інфекції. Тобто, перше, це саме головне, це те, що обмежено зібрання людей, чи то в приміщенні, чи то за межами приміщення на вулиці, більше 10 людей. І таку ж рекомендацію дає також і влада країни. Друге, з вчорашнього дня, згідно рішення сесії, припинена робота закладів громадського харчування, ресторанів, барів, а також усіх ринків, продовольчих продуктів, автомобільних ринків, квіткових ринків. Запропоновано залишити працювати лише два продовольчих ринки, тому що, перше, щоб не створювати паніки серед населення на рахунок продуктів харчування. По-друге, чому лише ці два ринки? Це ринок на Шептицьку і ринок на Центральний. Тому що лише ці два ринки в Тернополі мають повноцінну систему витяжки, кондиціонування і каналізації. А, власне, це, на думку епідеміології, може забезпечити нормальне провітрювання і меншу можливість того, що вірус там буде зберігатися. Крім того, цим двом ринкам доведено ті самі вимоги, які діють для всіх закладів торгівлі. Це обмеження по кількості людей, які можуть перебувати, це обмеження кількості людей, які можуть бути одночасно перед касами. На них суттєво зменшиться кількість торгових місць, тому що рекомендовано зробити торгові місця на відстані не менше 2 метрів. Хоча протягом сьогодні і завтра буде вестися моніторинг роботи цих ринків, ми маємо перші негативні сигнали про те, що не всі вимоги, на жаль, виконуються. Тому я не виключаю, що буде прийнято рішення про закриття і цих ринків, тому що вони можуть бути також загрозою поширення інфекції. Також з сьогоднішнього дня зобов'язано всіх балансоутримувачів, це всіх ЖЕКів, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, всіх управителів житлового фонду, щодня проводити роботу по санітарній додатковій обробці спецрозчином перил, кнопок, ліфтів, ліфтових кабін, дверних ручок на всіх площах спільного користування, тобто у всіх під'їздах. Ця робота вже розпочалася сьогоднішнього дня. Сьогодні виконавчий комітет прийняв рішення, яким виділив кошти для придбання необхідних дезрощенів. Хоча виконавці мають це зробити за власний рахунок, але, власне, ми свідомо прийняли рішення про виділення коштів для того, щоб тим, хто не встиг, хто не знає, як це зробити, дати першу партію, дати можливість, що ці роботи вже розпочались. Я можу запевнити, що це буде на моєму особистому контролі. Ми сьогодні вже здійснили перевірку перших робіт. Крім того, вже сьогодні я отримав близько 50 скарг від тернополян з різних районів на різні обслуговуючі підприємства і ОСББ. Після чого зразу виїхали відповідні бригади, які за цим слідкують, і роботи почали проводитися. І тому я прошу тернополян не бути байдужими. Якщо у вас є інформація, якщо ви бачите, що ваш під'їзд не то, що належно не прибирають, але не бувається санітарна обробка, будь ласка, нас інформуйте. Мушу попросити вибачення людей за те, що внаслідок такої обробки буде, на жаль, можливо, залишатися певний не завжди приємний запах, але це наслідки цієї обробки, він не буде настільки шкідливим, наскільки може бути шкідливий вірус. Тому ми на це змушені піти. Також, починаючи з сьогоднішнього дня, діє обмеження по громадському транспорту. В автобусах, маршрутках, в тролейбусах може бути одночасно не більше 10 пасажирів. Це вимога уряду і прийнята відповідна постанова. Ми зобов'язали всіх водіїв, кондукторів автобусів чи тролейбусів бути постійно в масках, бути в одноразових рукавичках. Враховуючи такий вимог, що має бути не більше 10 пасажирів, рекомендовано всім робити захід пасажирів тільки через передні двері, для того, щоб водій міг проконтролювати кількість пасажирів. Але я таки теж звертаюся до наших тернополян, для того, щоб ми були всі розумніші, для того, щоб ми дотримувалися виконання цього, тому що водію буде тяжко. Водій не зможе битися з кожним пасажиром, який захоче бути 11-м. Сьогодні вже такі випадки неприємні були, тому що сьогодні також управління транспорту виїжджало стацію, моніторило, ми запрошували журналістів зняти, щоб допомогти нам це проконтролювати. І вже були випадки, коли люди
на жаль, не зовсім свідомі, намагалися зайти після 10-ї людини. Такі речі потрібно призупиняти, бо це все ж таки громадський транспорт. На жаль, це також є джерело поширення інфекції, тому що це закрите приміщення з обмеженим доступом повітря, з обмеженим середину, де велика скупчення людей може бути дуже негативним. Також рекомендовано певні заходи, які мають жити торгівельні супермаркети, які лишились працювати. Мова йде про те, що може бути біля одної каси не більше 5 людей, про те, що має бути спеціальна розмітка, люди мають стояти не ближче метр один до одного, про те, що продаж всіх продуктів, крім сирої риби і м'яса, має бути фасованою. Ця вся інформація доведена їм до відома, і ми сподіваємося, що буде виконання. З сьогоднішнього дня працівники Національної поліції спільно з муніципальною інспекцією, спільно з відділом торгівлі, з Держпродспоживслужбою вже почали робити моніторинг і контроль, і перевірку таких об'єктів. Є вже певні порушення. Сьогодні, скажімо, працівники Нацполіції проходили по торгових об'єктах, які були відкриті. Сьогодні вони лише попереджали, всі об'єкти після попереджень закривалися. Вже починаючи з завтрашнього дня, вони почнуть вживати, складати протоколи і застосовувати відповідальність, яка передбачена законом, а вона, до речі, є досить немаленька. Дякую. Ми маємо перше запитання від телеглядача. Доброго вечора. Можете поставити запитання? Можете говорити, але прохання відійти від вашого телевізора і поставити чітко своє запитання, якщо воно у вас є. Можете спробувати дотелефонуватися до нас ще раз і прохання. Якщо телефонуєте, ставте, будь ласка, чітко своє запитання, відходячи від вашого телевізора. А я нагадаю, у період карантину поліція працюватиме у посиленому режимі, наголосив начальник Нацполіції області Олександр Богомол, яка відповідальність передбачена за порушення, почуємо у коментарі. Поліцейські підрозділи переведені на посилений режим несення служби. Всі відкликані з відпусток, ті, що хворіють, вони перебувають на лікарняну. Всі поліцейські зараз в строю будуть виконувати функціональні обов'язки згідно закону. Будуть чітко перевіряти дотримання санітарно-епідемічних правил, встановлених Кабінетом міністрів, органами державної влади на місцях та органами місцевого самоврядування. У нас є окремі обмеження, які будуть перевіряти поліцейські. Якщо люди будуть нас не слухати, ми будемо притягувати їх до адміністративної відповідальності, а також у випадку ускладнення ситуації до кримінальної відповідальності. І спробуємо відповісти на запитання телеглядача. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Цікавить таке дуже запитання, коли закриють центральний м'ясний ринок, тому що там досить таки багато людей, велике скупчення і дуже багато, ну, там не дотримати ні дистанції, ну, дуже цікавить таке питання. Дякую за ваше запитання. Попередньо на це намагався тільки що дати відповідь, але ще можу доповнити. Сьогодні працівники Нацполіції спільно з нашими підрозділами здійснили там перевірку і обстеження. Є зафіксовані відео, як це відбувається. Насправді, великого скупчення людей там не було. Людей на ринку дуже мало. І за це я дякую тернополянам за свідомість. Але дійсно є недотримання тих правил, які були передбачені. А саме це торгівля на відстані не менше 2 метрів. Дуже багато м'ясних продуктів, які знаходяться не в холодильному обладнанні, а просто назовні. І реально це може бути загрозою. Ці матеріали моніторингу ми передали сьогодні фахівцям з громадського здоров'я, фахівцям, які можуть дати свої рекомендації. І я не виключаю такого, що післязавтра ми можемо прийняти рішення про те, що також призупинити торгівлю на цих двох ринках. Тому ситуація моніториться. Якщо ми отримаємо коментар фахівців, що це, що там є, є загрозою, тому буде прийнято рішення про закриття. Єдине, що сьогодні десь ще спонукало не закриватися, це те, що ми хотіли, щоб тернополяни не переживали те, що будуть без продуктів, не створюють лишнього ажіотажу і дати можливість, щоб та продукція, яка була придбана підприємцям, вони змогли її реалізувати. І маємо ще одне запитання від телеглядача. Доброго вечора. Доброго вечора, можете поставити запитання. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Сергій Віталійович, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви така людина, що знаєте кожен куточок,
і кожна, як кажуть, кожну дірочку в нашому місті. Скажіть, будь ласочка, скільки в нас хоч, може сяде до вас запитання, скільки в нас є апаратів штучної вентиляції для дихання, чи як сказати правильно. Скажіть, будь ласочка, ви знаєте, будь ласка. Дякую за ваше запитання. На сьогоднішній день в Тернополі, в лікарнях, міських лікарнях Тернополі, я не буду коментувати за обласні, оскільки не володію інформацією, що робиться в обласних лікарнях, але в міських лікарнях сьогодні є наявних 4 апарати. Вчора сесія міської ради прийняла, тримно зібралася і прийняла рішення про виділення коштів для придбання, завдяки чому зможемо придбати ще 20 апаратів штучної вентиляції легень. Але проблема не тільки в коштах, проблема в тому, що перше, такі апарати сьогодні дуже тяжко знайти, тому що вони користуються шаленим попитом в Європі і в світі в цілому. Крім того, що, але після придбання апаратів є ще одна проблема, це те, що цей апарат не для того, щоб він функціонував повноцінно і правильно, має бути спеціальна бригада лікарів-реаніматологів, які можуть правильно проконтролювати, як він використовується. Тобто кількість апаратів залежить від кількості лікарів, які зможуть працювати в наших лікарнях. Тому сьогодні та кількість апаратів, яка нам замовлена, вона буде оптимальною для Тернополя. Крім того, ми все ж таки чекаємо, що хоч якусь роботу почне проводити, робити і допомагати місту не і обласна адміністрація, і Міністерство охорони здоров'я. На даний час ведуться оголошені тендерні процедури. На превеликий жаль, є в цьому певна проблема, тому що сьогодні тендерні процедури настільки зарегульовані, що на придбання будь-якої медичної техніки ми мусимо затратити майже 25 днів згідно вимог тендерного законодавства. І саме тому ми зверталися до керівництва держави, до Верховної Ради, до президента, до прем'єр-міністра, щоб на такий складний період відмінити тендери для придбання медичного обладнання. Ми знаємо, що цей законопроект в Верховній Раді розглядався, було доручення відповідне уряду, але станом на сьогоднішній день якогось чіткого рішення немає. Тому ми кошти виділили, тендера оголосили і вже зараз працюємо з тим, щоб знайти постачальники, які могли би забезпечити придбання і поставку цих апаратів для потреб наших медичних закладів. Дякую. Ви вже зазначали про ринки. Чи відомі вам ще факти недотримання карантину у Тернополі? Чи вчасно відреагували всі підприємці, представники установ, організацій? По-перше, рішення приймалося вчора. Звичайно, що були такі, що не відреагували. Ми маємо приклад одної великої торгувальної мережі, це «Епіцентр». І з самого ранку я мав багато звернень через соцмережі і дзвінки на міську раду, де люди скаржилися, чому він працює. Тут треба також подякувати за оперативність працівникам Нацполіції, які виїхали туди з перевіркою. Після спілкування з керівництвом було перекрито спеціальною огороджуючою лентою всі приміщення всіх відділів, крім відділу побутових товарів. А ми рекомендували, власне, побутові товари залишити для потреб тернополян, бо це те, що може бути необхідно в такий час карантину. Тому на даний час там припинили роботу всі відділи. Стоїть охорона, стоїть загороджуючі ленти і працюють виключно відділи, які торгують побутовими товарами. Крім того, була сьогодні також звернення інформація про те, що не припинили роботу один з великих автомагазинів. Не автомагазинів, перепрошую, автогуртівень на вулиці Миколаївській також поліція спрацювала, попередили людей. І надалі я просив би всіх тернополян, хто не байдуже, будь ласка, ви таку інформацію надавайте, тому що ми повинні знати все, що робиться в місті. Якщо ви десь бачите, що якась незаконна торгівля, які заклад, незважаючи на вимогу, не закрився, будь ласка, інформуйте нас, і ми разом з нашою поліцією зможемо на ці речі реагувати і вживати заходи, щоб дотримувати всі діючі законодавства і не піддавали загрозі тернополян. І зараз спробуємо відповісти на ще одне запитання. Доброго вечора. Алло. Так. Добрий вечір. Добрий вечір. Віталій Сергійович, у мене вчора була ситуація, скажіть, будь ласка, куди звертатися, як працівники аптеки тікають по кладовках. Мені подзвонила дочка, що в аптеці фотодистанції є АХД. Я прийшов в аптеку, вони сказали, що нема. А звідки ви знаєте? Я кажу, є в комп'ютері. Нема. Вона, я кажу, розверніть її комп'ютер, покажіть. А ми не маємо права.
І я кажу, а тут дайте мені телефон на гарячу лінію. Вони обів тепли в кладовку. Куди мені звертатися до Ірасити? Дякуємо за запитання. Дякую за ваше звернення. На жаль, органи місцевого самоврядування не мають прав і повноважень контролювати ціноутворення і роботу аптечних установ. Але ми мали відповідну зустріч з керівниками аптек у місті Тернополі, де рекомендували їм дотримуватись діючого законодавства і виконувати вимоги тих нормативних документів, які є на сьогоднішній день. На сьогоднішній день існує орган, який називається Держлікслужба. Це орган, який уповноважений контролювати роботу аптечних установ і закладів. Є наказ Міністерства охорони здоров'я, який чітко регламентує про те, що аптеки в такий період зобов'язані мати забезпечення всім необхідними медичними препаратами, засобами захисту і всього іншого. Це стосується і рукавичок, і масок, і лікарств, і всього іншого. В разі, якщо вони це не можуть забезпечити, вони можуть бути позбавлені ліцензії. Тому вони всі зобов'язані це забезпечувати. Для цього ми робили нараду разом з керівництвом Держлікслужби. І я рекомендую вам звертатися до Держлікслужби. Якщо ви не маєте їхнього телефону, давайте інформацію нам на адресу міської ради, на гарячій лінії 1580 або на гарячій лінії по роботі з коронавірусом. Ми самі будемо турбувати щодня цю службу і заставляти їх, щоб вони виконували свою функцію. Тому що сьогодні ми бачимо різке підняття цін, спекулятивне, явно спекулятивне, на засоби захисту, на саме елементарне, на маски, на рукавички, на медпрепарати. Є в державі закони, які регламентують, хто це має зробити, і ми будемо мати їхнє виконання. І знову у нас на зв'язку телеглядач. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Маленьке запитання. Вітаю, що обладаю в під'їзді. Я живу на Сімоленка 3, 7-й під'їзд. Там ще собака є, і смітника не вивезли. Ми з вами говорили ще в листопаді. І так там стоїть цей смітник, і собака, і там грязно все. Як обробляють під'їзди? Я ще раз хочу подякувати всім, хто звертається до нас. І хочу наголосити, що є відповідні доручники обов'язково до виконання. І в плані прибирання, і оброблення під'їздів багатоповерхових житлових будинків. Відповідальним за це є або ЖЕКи, або об'єднання співвласники, або хто є управителем балансоутримувач вашого будинку. Доручення було прийнято вчора. Сьогоднішнього мало виконуватися. Я знаю, що є такі недобросовісні, які цього не виконали. Вже сьогодні вже говорив про те, що приблизно 50 скарг ми отримали. По кожній скарзі виїхали на місце. З частини з них ми вже отримали фотографії з тим, що почали виправлятися ситуацію. Є такі, хто не виправили. Тому, будь ласка, давайте інформацію, ми будемо обов'язково контролювати виконання. Але є ще одна проблема, про яку потрібно говорити, яку люди можуть не знати або не розуміти. Прийнято рішення уряду, яке обмежує автобусне сполучення між містами і населеними пунктами. Дуже багато працівників ЖЕКів, дуже багато працівників комунальних служб і навіть працівників лікарень не є мешканцями Тернополя. Вони проживають на навколишніх населених пунктах і навіть дальших населених пунктах. І ці люди сьогодні не змогли доїхати на роботу. І це є реальна проблема, тому що зараз ми думаємо разом з медиками, як організувати доставку медиків, медсестер, санітарок, лікарів. Як організувати доставку працівників комунальних служб? Можливо, швидше всього, що ми будемо навіть звертатися до людей через соцмережі, через засоби масової інформації, вказувати напрямки, звідки доїжджають наші працівники. Можливо, люди, які йдуть в Тернополь, будуть допомагати нам їх доставити, тому що є заборона доставки громадським транспортом. Тобто їх можна доставити тільки автомобільним транспортом або якимось спецтранспортом. Тому я не включаю сьогодні, що багато хто не зміг спрацювати тільки тому, що не було людей. І ми мусимо цю кадрову проблему вирішувати дуже оперативно і швидко. А про умови роботи громадського транспорту у Тернополі маємо коментар. Послухаємо, а потім повернемося. Кількість пасажирів першочергово контролює кондуктор чи водій автобуса, тому що вони є в певній мірі так якби господарями салону свого транспортного засобу. І вони теж повинні роз'яснювати, пояснювати, переконувати пасажирів в тому, що не потрібно перевищувати цю норму, краще на зупинці почекати наступного транспортного засобу і поїхати по своїх потребах. У випадку, якщо органами поліції будуть складені протоколи про перевищення кількості пасажирів в транспортному засобі, звичайно, будуть особи притягнені до відповідальності, які передбачені законодавством.
чи розглядається питання повної зупинки громадського транспорту у Тернополі, чи ймовірно це і за яких умов? Ми вже чули такі пропозиції від тернополян, що зупиніть транспорт взагалі, так? Що це зробили Чернівці? Тому що там є дуже багато випадків реальних захворювань. Якби таке сталося в нас, напевно, ми також би на ці кроки йшли. Але на сьогоднішній день, по-перше, чітко зобов'язано всіх водіїв, кондукторів бути виключно в масках і в рукавичках. До речі, на цьому сюжеті, що показували, видно, що водій 15-го автобуса був без рукавичок, на що також зроблено окреме зауваження. Друге питання. Сьогодні в Тернополі лишилися підприємства, установи, заклади, які працюють, до яких людям потрібно доїжджати. Сьогодні треба доїхати на роботу працівнику підприємства, які займаються прибиранням міста. Сьогодні треба доїхати на роботу лікарю. Сьогодні дуже часто треба доїхати пенсіонеру до своїх дітей, щоб побути вдома з внуком, який знаходиться на карантині. Тобто потрібно ці речі також враховувати. Оскільки є обмеження пересування, що не більше 10 людей в одному громадському транспорті, в тролейбусі чи автобусі, це мало би бути оптимальним. Тому ми сподіваємося, перше, на свідомість тернополян, на розуміння тернополян. Сподіваємося на те, що нас Бог вбереже, що у нас не буде захворювань чи масових захворювань. Якщо, не дай Бог, в Тернополі розпочнуться такі захворювання, звичайно, що будемо йти на крайній мірі взагалі припиняти рух громадського транспорту. В даний час тернополяни ним користуються. Ми розуміємо, що ми працюємо в суттєві збитки, тобто витрати залишаються ті самі, які були. Виручки від діяльності «Електротранс» не отримує. Це є збитки для міста в цілому, але ми змушені забезпечити повноцінне функціонування міста. Тому ми таку можливість не виключаємо, але не плануємо це робити сьогодні-завтра найближчим часом. І маємо запитання у соцмережі Facebook. Чому працівники дошкільних закладів мусять виходити кожного дня на роботу, наражаючи себе та оточуючих на небезпеку зараження вірусом? Працівники добираються на роботу громадським транспортом, контактують між іншими людьми. Ось таке запитання. По-перше, працівники дошкільних навчальних закладів можуть добиратися на роботу пішком. Це ми рекомендуємо всім, тим більше погода дозволяє зараз нормально. Тернополь є дуже компактне місце, де можна швидко пройтись пішком і подихати свіжим повітрям. По-друге, діюче законодавство сьогодні говорить дуже чітко, що людина отримує заробітну плату від виходів на роботу. Я розумію, коли працівники шкіл проводять дистанційне навчання, так, тоді в них є план дистанційної роботи, він працює вдома, через мережу інтернет, через електронну пошту своїми учнями дистанційно навчає. Працівники садочки цього робити не можуть. Крім того, сьогодні закон чітко говорить, що в даний час всі працівники садочки мають право взяти відпустку за власний рахунок і перебувати вдома, не наражаючи себе на небезпеку. А так не можна, що отримати заробітну плату, залишатися вдома. Крім того, кожен керівник дошкільного навчального закладу має план робіт, які треба зробити в садочку. І, можливо, цей період, коли немає дітей, в цей час можна ці роботи провести в силу працівників садочку. Дякуємо і спробуємо відповісти на ще одне запитання глядача. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, доброго вечора. За умови дотримання усіх норм захисту, чи будуть працювати магазини з насінням, оскільки весна і це питання є актуальним досить? Наскільки зрозуміло, питання йде про магазини з насінням, так? Так. Прийнято рішення штабом по попередженню коронавірусу, яке затверджено рішенням сесії, де чітко передбачено, що залишаються працювати магазини, які торгують продуктами харчування, предметами, які необхідні для побуту, також аптеки, ветеринарні аптеки і ветеринарні магазини. Всі інші заклади рекомендовано закрити. Придбати і продати сьогодні насіння можна через мережу інтернет. Тим більше Тернопіль – це не є якесь місто, яке аграрне, де всі вживають за рахунок вирощування зерна. Тому ми рекомендуємо їх закрити, і таке відповідне рішення було прийнято. І маємо ще декілька хвилин до завершення ефіру. Які послуги тернополяни можуть отримати в онлайн-режимі, не виходячи з дому? Самі основні послуги, які будуть для тернополян потрібні, це плата за газ, електроенергію, водоканал, теплокомуненерго. Всі ці платежі можна робити через систему онлайн. Все це можна робити по електронній пошті, не виходячи з будинку. І ми, власне, рекомендували, щоб групи обслуговування абонентів в цих комунальних підприємствах не працювали з людьми, щоб люди не виходили з міста, давали свої показники сьогодні в телефонному режимі, в електронному режимі, відповідно здійснювали оплату. Те ж саме рекомендовано стосовно тих послуг, які надається органам місцевого самоврядування.
рішенням сесії рекомендовано забезпечити роботу всіх підрозділів міської ради, реєстраційної служби, ЦНАПу, управління соціальної політики без відвідувачів. Тобто ми сьогодні практично всі послуги можемо надавати по інтернету або методом використання електронної пошти або Укрпошти. Ті ж тернополяни, хто цим не вміє користуватися, не може чи не хоче користуватися, є відповідні поштові скриньки, які облаштовані при вході в кожне з приміщень, де люди можуть залишити свою письмову заяву звернення. Відповідальні працівники будуть їх оперативно забирати, опрацьовувати і надавати допомогу людям. І ще одне запитання з мережі. Навіщо такі жорсткі засоби карантину, якщо у Тернополі ще немає коронавірусу? Власне, для того не робиться, щоб їх тут не було. Тому що ми маємо приклад європейських країн. Там, де були вжиті необхідні методи превентивні, тобто не допустити захворювань, так? Там значно менша захворюваність. І як наслідок, значно менша смертність. Тому сьогодні наше завдання зробити таким чином, щоб якомога довше відтермінувати, а віддалі взагалі не допустити захворювання, для того, щоб якщо почнеться захворюваність, то лікарі мали можливість в першу чергу і саме головне – це лікувати важкохворих, а не для того, щоб не дай Бог стала така ситуація, яка в окремих країнах Європи, коли лікарі просто не встигають лікувати і приймають рішення лікувати тільки тих, хто ще має надію, а інших навіть не зачіпати. Це рекомендація епідеміологів, це рекомендація лікарів, це рекомендація фахівців з громадського здоров'я, що зробити максимально жорсткі заходи для того, щоб зробити все для того, щоб інфекція не попала. Повірте, що краще себе обмежити в чомусь, ніж, не дай Бог, ховати наших людей. А я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з міським головою Тернополя Сергієм Надалом. До зустрічі в ефірі. Дякую вам, до побачення.